Сумські хокеїстки стартували з домашньої перемоги. Сумський муніципальний клуб «Сумчанка» розпочав новий сезон у чемпіонаті України вищої ліги з хокею на траві серед жінок. Усього у змаганнях беруть участь 5 команд. У перший день на полі дитячого парку «Казка» сумчанки приймали бориспільський «Колос». Про старт чемпіонату – далі. Клуб «Сумчанка» – чинний чемпіон України. Цього сезону перший тур приймають вдома на власному полі. Суперником «Сумчанок» стала команда «Колос» з Бориспіля, срібні призерки чемпіонату. Грали 4 тайми по 15 хвилин. Спочатку гри гості намагались тримати рівний рахунок, але «Сумчанка» вийшла вперед вже у другому таймі, забиваючи гол за голом. Перед останньою 15-хвилинкою господарки поля вигравали 4 м'ячі. Ще 2 дівчата зуміли забити в останньому періоді. «Колос» відповів одним забитим м'ячем після розіграшу штрафного. Гра завершилась на користь сумської команди з рахунком 6-1. У цьому матчі головний тренер сумської команди, а також української збірної Світлана Макаєва, награвала нових гравців команди. Звичайно, сумчанка мала велику перевагу, яка втілилася і в голи, і в результат. Але ми в цьому році, якщо ви помітили, як завжди, взяли вже 5 гравців з нашої школи Олімпійського резерву, яким ще тільки 16 років, 15. І вони вже почали потрошку вчитися, і тому трохи гра теж стає такою, більш-менш вирівнюється з «Колосом». Для нас, на моєму думку, це зовсім не важка гра, але для нас дуже добре, що ми розпочали цей чемпіонат. Гра була дуже тяжка, але ми боролись до останнього. Сумчанка є, більшість в них гравців з національної збірної України, тож проти них дуже тяжко підстроїтись та грати, але ми боролися. У нас були свої плюси, також мінуси. В першій половині грі ми були на рівних з ними, але вже в другому таймі в нас трішки не вистачило зусиль. Перший тур чемпіонату України з хокею на траві серед жінок продовжиться завтра, у неділю, 15 вересня. Ігри розпочнуться об 10 годині та о 12. Марина Максименко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.